я ніколи не думав, що ця пісня буде популярною, що ця пісня стане шлягером. Я не можу назвати, що ця пісня є шлягер, але кожен її сприймає для себе по-своєму. Когось життя так склалося, когось якась втрата в житті. А хтось комусь просто подобається пісня. Пісня написана, скажу як, так як і пісня «Сон», я «Сон» написав на фестивалі «На хвилях світязя», який очолював мій друг Віталій Іваницький. До речі, хочу сказати, що я його буду просити, щоб він цей фестиваль відновив, тому що цей фестиваль був не тільки обличчям Волині, цей фестиваль був обличчям України. То дійсно... І збирались такі люди. Такі, та взагалі, це такий фестиваль був. Я не знаю, де ще чи в світі десь проводився такий фестиваль на воді, на озері. Люди відпочивали, бавилися, одні співали, другі купалися. А треті творили пісні, приходили муза. Тобто я з Толіком Філюком, ми написали «Сон» на одному з фестивалів. А я вже на слідчий раз приїхав, вже співав пісню «Сон». А і на одному з фестивалів ми з Степаном Петровичем Алібардою представляли пісню «Тобі вклонюся, доленько моя». Він написав слова, я написав музику. І ми стояли, слухали пісню, а потім Степан мені каже: «Ходи зі мною на секундочку». Кажу: «Куди?» «Ну, ходи, будь ласка». Недалеко від сцени його номер був. Ми зайшли в номер, я кажу: «Я йду на балкон, бо я буду курити». «Добре, я зараз вийду». Він виходить, тримає в руках книжечку, збірник такий. Якщо я не помиляюся, збірка його називалася «Догорає калина». Якщо не помиляюся. Він каже: «Дивися, в цій збірці багато текстів, але на всі тексти написана музика і вже їх співають. А є один текст, подивися, почитай». Я взяв так, прочитав, пам'ятаю, така жара була. Я прочитав, кажу: «Я зрозумів цей текст». А він мені каже: «Ти можеш взятися написати музику? Ну, ти ж знаєш, кому цей текст посвячений». Я кажу: «Знаю, я зрозумів, про що йде мова». А я кажу: «Ну, я ще не встиг щось йому відповісти». Каже: «Ну, я пропонував декільком композиторам, не взялися. По тій чи іншій причині, ну, відмовилися писати». А я кажу: «Ну, а що ти думаєш, що я це зможу зробити?» «А я чомусь думаю, що ти зможеш це зробити». Я кажу: «Добре, давай, я попробую». Це, для мене це дуже відповідально, кажу, тому що це незвичайний текст. Я забрав цю збірку, поїхав після фестивалю додому. І зразу сів собі, почав щось пробувати. І десь 12-та, перша година ночі в мене появився приспів. І я набираю Степана, я навіть не подивився, яка година. Він співає в трубку. Він піднімає трубку: «Що трапилося?» Кажу: «Та нічого не трапилося. Ти бачиш, яка година?» Кажу: «Ні, не бачу». «А що таке?» Та кажу: «Послухай». «Що послухати?» Кажу: «Ну, послухай приспів у райським саду». Вірш, текст називався вірш «У райському саду». І пісня так само називалася «У райському саду». Яворина стала вже... В народі. Народі. Народ так назвав цю пісню «Яворина». І в неї закохані дуже. Знаєте, я закінчу, поки що Степан сказав. Кажу: «Послухай». Я заспівав, така пауза, каже: «Так, це воно». Кажу: «Дякую, я буду працювати далі». Так я... Втім, вже робота в студії, я записав пісню. Ось, я що хочу сказати, що таке, коли пісня стає народною. Виконавець або тим більше композитор, якого пісню називають народною, це є найщаслива людина. Тобто, якщо твою пісню народ називає народною, ти є найщаслива людина в світі.